До Запоріжжя прибула евакуаційна колона, що доправила 177 маріупольців, частина з яких – це люди, які більше двох місяців ховалися від обстрілів у катакомбах Азовсталі. Як зустрічали врятованих – далі в сюжеті. Виснажені та щасливі 177 маріупольців, які більше доби їхали до Запоріжжя, дісталися пункту призначення. Цивілізацію, да, тому що готовили на мангалах там з 8 марта по 1 апреля некоторі не виходили із підвалу. Сиділи в підвалі своєї 9-поверхівки в середмісті пані Олена із 13-річним сином Валерієм. Каже, евакуації чекали, наче дива. Ми сиділи в підвалі, було дуже шумно, дуже опасно виходити, і ми не могли просто вийти навіть. От на третій раз ми тільки... Слава Богу, вийшло. 37 з цієї групи евакуйованих маріупольців – це ті, хто від початку березня ховався від обстрілів рашистів у підземеллях Азовсталі. Серед них – пані Наталя. Та сам не знаю, що буде завтра. Вийдемо ми чи ні. Співробітниця підприємства зізнається, аби не збожеволіти через відчай, проводила для малечі, а в їхньому бункері було 8 дітей. Конкурси малюнків. Їх жінка навіть прихопила із собою. Я проводила для діток конкурси. Призами об'являлись якісь знайдені в рюкзаки конфети. Муж у мене електрик, він діяв дітям фонарики, тому що ми були без світу. Посадовці зізнаються, тішаться, що черговій групі Маріуполь вдалося виїхати на вільну територію. Пам'ятаємо, що ці люди і супротив маріупольчан врятував і нас, Запоріжжя, і всю Східну Україну, всю Україну. Дорогою до цих бусів мали підсісти або долучитися на легковиках усі охочі мешканці тимчасово окупованих міст на Запоріжжі, а також маріупольці, які вже дісталися Бердянська. Утім, рашисти заборонили колоні зупинятися у дорозі. Андрій Поч, Артем Деженков, «Факти», «Марафон», «Єдині новини».